Переходимо до оперативних тем, пов'язаних з ситуацією в наших регіонах, в регіонах України. Олег Сінігу був з нами на прямому зв'язку. Це начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, наші вітання вам. Я вас вітаю. На Харківщині ситуація, яка є постраждалі. Двоє постраждалих. Так, які деталі зараз можете повідомити? І в якому люди стані? Так, ми мали сьогодні зранку 4 ракетні удари. Це Київський район міста Харкова, промислова інфраструктура. Дві людини наразі мають там легкі ушкодження, їх госпіталізовано. Наразі на місці працюють наші підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога для того, щоб розбирати завали фактично, да, і далі будемо вже дивитися, чи є ще там, умовно кажучи, постраждалі. За нашою інформацією, більше людей в цих місцях, скажімо так, прильотів не мало би відповідно бути. Однак дочекаємося інформації. Наскільки... За нашими даними, тобто, але це досить такі умовні ще, звичайно, чекаємо висновків спеціалістів. Це були ракети типу або С-300, або Х-відповідно 59. Бачимо, наскільки бачимо з карти повітряних тривог, то на Харківщині відбій, але дуже складна ситуація в Куп'янську. Що там відбувається? Ну, по цьому району у нас фактично проходить лінія фронту. Там наразі постійно знаходяться населені пункти під обстрілами. Сьогодні зранку так само було пошкоджено приватний житловий будинок. Одна людина отримала поранення. Вчора так само обстрілювали і Вовчанську громаду, і той самий Куп'янськ. Ворог знищує і надалі нашу освітню інфраструктуру, спортивну інфраструктуру, тобто це стадіони, спортивні школи тощо. Веде абсолютно хаотичний, не там прогнозований вогонь, ну і знову ж таки страждають виключно мирне цивільне населення. Пане Олеже, стосовно цивільного населення, яке знаходиться на тимчасово окупованій росіянами території Харківщини, добре, що дуже мало, хотілося б, щоб взагалі не було жодної окупованої території. Але яка ситуація на тимчасово окупованій території? У вас є інформація по наявності того, що необхідне для життя? Є можливість тимчасово окупованої території Харківщини на територію Харківщини нормально якось переїхати, перечекати тим, хто там опинився, чи ні? Якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території, у нас їх відповідно 29 населених пунктів, то жодного зв'язку із територією підконтрольною Збройним силам України немає. За весь час, за весь рік фактично війни повномасштабною жодного разу ворог не погоджував нам відповідно евакуаційні заходи тощо. Це були хаотичні якісь там домовленості, враховуючи ту чи іншу військову обстановку, нам це фактично вдавалося зробити. Наразі сполучення із цими територіями немає. Значить, людей там залишилося досить мало, але вони є. І досить важко спрогнозувати, який там на завтра буде стан. Тому що ми не маємо змоги довести туди ані гуманітарну допомогу тощо. Люди фактично вже знаходяться рік без електроенергії, без водопостачання тощо. Тобто ситуація досить важка. І крім того, на деокупованих навіть територіях внаслідок масштабних руйнування зруйновано, ну, наприклад, на півночі нашої там області є населені пункти, такі як Слатине, там зруйновано 80% всіх електропередач. Крім того, ще 8 тисяч кілометрів електропередач нам потрібно дослідити із підрозділами ДСНС на предмет розмінування. А це напряму пов'язано із швидкістю відновлення електроенергії. І ми ще маємо подати і відновити до відповідно 13 тисяч абонентів електроенергію. Пане Олеже, як ви тут будуть вчитися діти найближчими днями? Розуміємо про потенційну загрозу з повітря. Чи прийнято рішення яке? Дивіться, з приводу навчання, у нас все навчання йде онлайн, всі заклади освіти, навіть дошкільної освіти, вищі навчальні заклади, всі навчаються онлайн. І позавчора у нас був такий знаковий день, ми відновили навчання онлайн на відповідно там Куп'янській території,
Це досить важливо, і люди, ну, тобто діти, навіть якщо вони знаходяться в інших місцях, там, або Харківської там області, або інших областях, вони зможуть продовжити онлайн-навчання саме у своїх закладах освіти. Пане Олеже, а як з медичним забезпеченням, власне, в тому самому контексті? Чи планові операції і інші планові медичні заходи, огляди, щеплення і ще, що там лікарі, що людям потрібно, повідміняли, залишили тільки ургентне чи... Ні, дивіться, це залежить від відповідно території. Якщо ми говоримо про місто Харків та про обласні заклади охорони здоров'я третинного рівня, найвищого рівня, то там все у нас йде за планом. Якщо ми говоримо про місто Вовчанськ, то хоча і там є лікарня другого рівня, місцева, однак вона знаходиться під постійними обстрілами, і ми наразі думаємо про її там переміщення задля того, щоб зберегти медичне обладнання і, власне кажучи, персонал. Однак на цих безпосередньо територіях ми залишаємо, знову ж таки, враховуючи військову обстановку, первинний рівень надання медичної допомоги, тобто люди зможуть звернутися у випадку чого, якщо це буде, ну, тобто більш складний там випадок, то звичайно екстрена швидка медична допомога доставить хворого до найближчого закладу там охорони здоров'я. Дякуємо вам, пане Олеже. Олексій Нігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був із нами. Дякуємо, що долучилися.